І просто зараз виступ міністра МВС Арсена Авакова з нагоди Дня поліції. Дивимося. Щира подяка викладачам та співробітникам академії, яка сьогодні святкує своє 100-річчя. Національна академія внутрішніх справ – це сучасний заклад вищої освіти європейського зразка, який здійснює інноваційну освітну діяльність, проводить фундаментальні та прикладні наукові дослідження. Фахово підготовлені працівники – важливий ресурс і надважлива інвестиція в розбудову нової поліції. Хочу привітати хлопців і дівчат, які вибрали собі цю складну та гідну життєву справу – служити закону і захищати людину. Хочу висловити щиру подяку від імені Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції нашим міжнародним партнерам за підтримку, обмін досвідом, спільну роботу з розбудови нової української правоохоронної системи, а головне – за віру в успіх цього проєкту та тверду позиції щодо незалежності України. Дякую, пане президенте, за послідовну підтримку технічного та професійного росту поліцейських сил. Ми розуміємо, пане президенте, це турбота про безпеку людей. Ми усвідомлюємо свою відповідальність за довіру, яку не можна шукати. Бажаю всім поліцейським бути гідними своєї батьківщини та подвигу героїв, що віддали своє життя, виконуючи службові обов'язки в боротьбі за суверенітет та територіальну цілісність України. Служити чесно та з честю. Слава Україні! Героям слава! Це був виступ міністра внутрішніх справ Арсена Авакова з нагоди Дня національної поліції і до інших тем.